Пістолетом до міліції. 5 лютого слідчий Слов'янського міськвідділу міліції обезброїв відвідувача просто у власнім кабінеті. Молодика запросили до відділку для проведення слідчих заходів. Його підозрювали у підробці документів. У процесі спілкування слідчий помітив, що співрозмовник озброєний. Мною був визван гражданин возрастом 25 лет. І в ході проведення слідчих дій з ним був замечен предмет, похожий по внешнім признакам на пістолет, который находился во время проведения следственных действий под курточкой данного гражданина. Дозвільних документів на зброю у чоловіка не було, отже пістолет він носив незаконно. У присутності свідків зброю вилучили і направили на експертизу. Після проведення експертиз буде встановлено, являється ли даний предмет огнестрільним оружием, і буде рішен вопрос о привлеченні даного лиця в качестві підозрюваного по уголовному ділу. За незаконне зберігання і носіння зброї Кримінальний кодекс України передбачає позбавлення волі до 5 років. За даними правоохоронців, упродовж 2012 року в Слов'янську та районі з незаконного обігу вилучили 23 одиниці зброї.